дороги не треба, поки зори чумацькі. Виїжджайте, заїжджайте, прошу до Павлиша, собачки кутики. До тебе, по золотих твоїх стежках. Ой, а тут какие мои курсики. Батя, Ниночка, вам надо срочно в семью дитину, ногу ще. Плюс. Мотивують самі тварини. І роблю, бо я їх дуже-дуже обожнюю. Ось я такий же змірадий. Спочатку в нас йде Докпротект, прокалуються, бо я розумію, що вони з різних сторон приїжджають і можуть бути різні хвороби. І цього не можна допустити, тому ми колемо Докпротект, потім вакцинацію, стерилізацію, всі-всі обробки, які потрібно, ми все проводимо. Потім ми гарно фотографуємо вже здорових, хороших цуциків, яких там підлікували. На свої сторінки вилажу, в мене багато підписчиків, багато вже мене знають. Люди звертаються, і той сусід сказав, що в мене взяли собачку, приїжджають. І дивляться сторінку мою, дивляться собачок. А ми дивимося на нових хазяїв, перевіряємо, як шукати, як можемо. Бо якщо там якісь умови не такі, то ми скажемо, вибачайте, не для того ми їх рятували. Заберемо назад. Тільки змінилась на ого-го, просто. Ну, треба допомагати військовим, нашим волонтерам. Я саме елементарне стала на сторону тварин. Я представила, що це я. І що б я могла б зробити, якщо б я була той твариною в зоні бойових дій? Я просто б нічого не змогла б зробити без допомоги людини. То я повинна допомогти, бо я людина. Дочок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і уживе добра слава, слава України. Україна! Кожен українець, хто може, просто може і хоче, взяв би хоча б одній тваринці, не просто одна людина, дві людини, там, чи організації, чи благодійні фонди, а щоб кожен українець взяв і... Звісно, ми змогли допомогти більшій кількості. Хочу сказати, люди, не бійтеся. Це не так страшно, як сірий вовк, і не треба його боятися. І ви одну тваринку пристроїте в родину, коли ви з нею проживете, да, там кількість днів, там, тижнів, і ви пристроїли, ви дали життя, ви дали дім цій беззахисній тварині. У вас буде таке, ну, емоції такі будуть, що я навіть вам передати не можу. Ви просто спробуйте і не бійтеся. Завжди люди підтримують. І організації, це не так страшно. Просто зробіть шаг вперед. Ви ж українці, а ми все зможемо. Хай життя переможе все.